Доброго ранку, 24 листопада, 6:45, до вашої уваги перші факти п'ятниці у студії Юлія Сенек. За минулу добу у зоні АТО загинуло 5 українських військових, ще четверо поранені. Стан здоров'я одного з них важкий. На Луганському напрямку найгарячіше на підступах до Кримського. Саме там відбулося бойове зіткнення, яке тривало близько 8 годин. Наші хлопці знищили 4 окупантів, ще 5 поранили. Саме під час цього загинуло 4 наших героїв. Противник обстрілював і оборонців Новоолександрівки, а на Світлодарській дозі – захисників Луганського. На Донецькому напрямку найгарячіше було на Приазов'ї. Наші хлопці цієї доби знищили 8 московських бойовиків і 9 поранили. Ветерана кримсько-татарського національного руху Ваджія Кашку поховають на її батьківщині в окупованому Криму. Похоронний обряд відбудеться сьогодні в селі Новокленове Білогогірського району. Нагадаю, фактично довели до смерті відому кримську татарку російські силовики. Вчора в різних районах півострова в будинках кримських татар проводили обшуки та затримання за нібито вимагання грошей. Під час цього Ваджія стало зле, їй викликали швидку, однак дорогою до лікарні 83-річна жінка померла. Ваджія Кашка була надзвичайної сили жінка. У свій поважний вік вона їздила на судові засідання, аби підтримати побратимів. У 2015-му навіть брала участь у блокаді півострова. На сьогодні в Криму в незаконному ув'язненні перебувають 58 кримських татар. Померла одна із легендарних активістів кримсько-татарського національного руху, 83-річня Ваджія Абла Кашка. Немає жодного кримського татарина, який би не знав її. Вона ще 60-х років, як одна з тих, які поверталися до Криму знову і знову. До 8 років засудили водія, який збив 2 дівчат на Осокорках. Дарницький суд Києва визнав вину 32-річного чоловіка у ДТП. Його засудили на максимальний термін позбавлення волі, який передбачено санкцією статті. Нагадаю, влітку 2017-го на Осокорках у Києві п'яний водій на великій швидкості вилетів з дороги і збив 2 дівчат 9 та 11 років. Менша померла. Водій намагався втекти з місця злочину, однак його затримали свідки аварії. На Київщині зловили злочинців, які продавали органи підлітків до Російської Федерації. Як повідомляє столична прокуратура, 3 українців шукали неповнолітніх в соціальних мережах, які добровільно готові за гроші стати незаконними донорами. Для цього підлітки вивозили до Москви. Знайшли вже 4 потерпілих. Це діти 14-16 років та 32-річна жінка. Як запевнили прокурори, вони з благополучних родин. Підліткам за органи пропонували 30 тисяч доларів. Самі організатори злочину, приміром, завели частини печінки отримували близько 200 тисяч доларів. Все як у кіно. Захопливе відео затримання підозрюваного оприлюднила поліція штату Каліфорнія. Інцидент трапився напередодні, коли американці відзначали національне свято День подяки. В Лос-Анджелесі чоловік викрав автівку та намагався втекти на ній від правоохоронців. Швидкість часом перевищувала 150 км на годину. А коли машина зловмисника врізалася на перехресті в інше авто і стала, той вискочив з неї та побіг. Піднявся на дах офісної будівлі і там зрозумів, що краще здатися правоохоронцям. З даху його знімали пожежники за допомогою спеціальної драбини. Київське «Динамо» зазнало своєї першої поразки в нинішньому сезоні Ліги Європи. В Албанії столичні футболісти поступилися місцевому клубу «Скендербео». Через кадрові втрати склад киян був далеким від оптимального. Попри це, саме «Динамо» відкрило рахунок. На 16-й хвилини відзначився Циганков. Але господарі майже одразу результат зрівняли, а на початку другого тайму забили ще двічі. Гол на завершальних хвилинах дебютанта киян Русина на результат уже не вплинув. Поразка «Динамо» 2-3. Тепер в останньому турі удома, аби зберегти перше місце в групі, «Динамо» у грі з сербським «Партизаном» потрібно зіграти, бодай, у нічию. І про погоду на сьогодні. Вона мало чим відрізнятиметься від попереднього дня. Майже по усій Україні буде сонячно та без опадів. Лише на сході можливий невеликий сніг при температурі від -1 до -3 у день. На заході від 6 до 9 з позначкою плюс, мінлива хмарність. На півдні країни від 0 до 4 тепла. На півночі та у центрі температура коливатиметься від 1 до 4 з плюсом. У столиці на цю мить -2, у день обіцяють максимум +3 та без опадів. Без так званих очільників та грошей, що насправді відбувається на окупованій території Луганської області, розбиралися журналісти програми «Ранок у великому місті». Про це за мить, а свіжі факти о 7:15. Доброго вам ранку!